В ближайшее время Белсат запустит первую программу на двух языках, на белорусском и на украинском в данной ситуации. И мы сейчас об этом более подробно поговорим с Татьяной Иванской, одной из ведущих программы «Безвиз», которая в скором времени начнется на Белсате. Таня, доброе утро. Доброго ранку. Добрый ранец. Расскажи, пожалуйста, почему появилась вот эта вот идея запустить сейчас на двух, на украинском и на белорусском языках программу, где мы ее увидим, когда, о чем эта программа будет? Ну, я сподіваюся, що ви вже її побачите. Ну, по-перше, всім доброго ранку. Сподіваюся, що він буде добрий і сподіваюся, що війна проти України закінчиться і Росія скоро розпадеться. Тому бажаю вам всім доброго ранку. Почалося все з ідеї. По-перше, я втекла від війни. Я з Горянки, це недалеко від Гостомеля, від Ірпеня, Буча. Ось, і я приїхала сюди і знайшла тут роботу. І я дуже здивувалася, насправді мене дуже здивувало те, коли я почала спілкуватися з вами, почала спілкуватися з білорусами, мене здивувало те, наскільки багато ми не знаємо насправді про Білорусь, про ту справжню Білорусь, яка є. Тому що зараз ви бачите, що йде війна, і ми бачимо, яке ставлення українців є до білорусів. Мовляв, ви є зрадники, а з вашої території на нас летять літаки. Але коли я почала більше спілкуватися з цими людьми, я зрозуміла, чому так. І насправді я зрозуміла, що ми дуже багато чого про вас не знаємо, тому що ви от жили за таким, як залізною стіною. І тому виникла ось ця ідея програми розповідати, щоб чути один одного і розуміти. І на яку аудиторію скерована ця програма? Я сподіваюся на аудиторію розумну, мислячу і та, яка вміє аналізувати. Когда первый выпуск программы мы увидим? Я чесно скажу, як телевізійник, я впевнена, що у вас так само є певні забобони, тому, можливо, сьогодні ввечері, але давайте ми поки що так схрестимо пальці і почекаємо самого випуску. Я думаю, що все проанонсують, глядачі точно побачать і будуть знати, коли це. Сьогодні нам в коментарях, до речі, писали люди, що знову переклали українську мову на російську, незадоволені. У нас завжди було таке питання, ці перекладати українську мову, ці не перекладати. Ось зараз у мене таке відчування, що ми там білорусифікуємо, українізуємо, в принципі, всіх наших глядачів, і які почали розуміти білоруську мову, я сподіваюся, українською. А ось наскільки українцям легко розуміти білоруську мову? Ну, дивіться, я буду говорити за себе. Коли був День волі, здається, 17-й рік, ми, власне, тут з Валерієм, моїм співведучим, одним з найкращих співведучих на Белсаті, говорили про це, про День волі. Я дивилася трансляцію Дня волі з задоволенням, тому що я просто насолоджувалася білоруською мовою. І коли ми з Валерієм говоримо, я не відчуваю взагалі різниці між білоруською і між українською мовою. Тому, я думаю, буде насправді дуже легко зрозуміти. Тому що інколи, коли ми з Валерієм спілкуємося, в мене враження, що він говорить українською, а я говорю білоруською. Ми дуже легко знаходимо спільну мову, в нас немає якихось таких слів, які б ми не розуміли, чи якихось навіть тем, які б ми не могли обговорити. О чому ви будете говорити, кстати говоря? Дивіться, ми будемо говорити теми, які нас об'єднують, але водночас нас відкидають на різні сторони. Так, кожна програма буде присвячена певній темі. Наприклад, перша наша програма називається «Брати вороги». Звичайно, що ми говоримо про війну, і ми говоримо про Білорусь в цій війні. Яке місце вона займає? Тому що з одного боку є справді дуже багато фактів, що Лукашенко допомагає воювати проти України, незважаючи на те, що він багато разів обіцяв, що Білорусь не зайде до цієї війни. Але з іншого боку, ми маємо білоруські батальйони, які воюють за Україну, щоб тем самым звільнити и Беларусь. Вот, кстати говоря, интересный момент. Ты говоришь о том, что украинцы мало знают о белорусах, но, допустим, в 2020 году известно, что в Беларуси были очень такие широкие протесты, можно даже это сказать революция, возможно, неудавшаяся, к сожалению, революция, но тем не менее как бы события, которые вышли за пределы Беларуси однозначно. А
почему, например, в Украине, то есть не почему, в Украине об этом говорили мало или в Украине об этом не говорили? Почему украинцы плохо себе представляют, что было в 2020 году в Беларуси? А власне, я в цьому і хочу розібратися, і хочу донести це нашим глядачам, тому що ми, виявляється, не знали, що було з 15-го, 16-го, та навіть з 2009 року ми дуже мало знали про Білорусь. І ось ці протести нам показували, як ви розуваєтесь, стаєте на лавки. Та? І ми, звичайно, ми це співставляли з тим, як ми робили коктейлі Молотова, і перша сотня пішла 18 лютого в наступ просто з голими, з дерев'яними щитами. Звичайно, що ми це порівнювали. Але ми бачили лише ось цю картинку. Дуже мало було інформації, ну, практично нема. Давайте скажемо відверто, ну ви, напевно, єдиний опозиційний канал білоруський, Ми який єдиний може... опозиційний канал Єдиний. увогуле в Білорусі. Взагалі. Мы не Розумієте? кажем, І что тому... мы оппозиционный канал, мы кажем, что мы незалежный канал, потому что мы не представляем ніякий бок. Мы представляем объективную информацию. Власне, а в нас тієї інформації не було. В нас були певні стріми, та в нас була інформація про затримання, про побитих, але не в такій кількості. От Ось просто не в українці такій яны кількості. багато кажуть про те, що ось білоруси здрадники, Так. але з білоруського боку є так само аргумент. Коли у нас в Білорусі була страшна ситуація у 2020 году, і ми просили українців, перестаньте кадлівати з диктатором, Україна гэтага не зробила. Ви що откажете на це? А я скажу, що я не знаю, що відказати. Тому що для мене, як українки, самій дивно, коли ми бачили останні соціологічні опитування, так, здається, минулого року, майже найпопулярніший, забула, чи то 60, чи то 70% найпопулярніший політик серед українців був хто? Був Лукашенко. Да, Це нам, кстати, ось было такі очень руками удивительно это было это слушать. зроблено. ось такі це був міф. Це був, я вам скажу, це було зроблено руками проросійських політиків, які продовжували наративи єдиного Радянського Союзу, про те, що от в Білорусі хороша досі ковбаса, хороша молочка і гарні дороги, про те, що колгоспи досі працюють. Але ми не знали усієї тієї історії, що колгоспників можуть розстріляти в будь-який момент. Ми не знали того, що все в тотальній просто корупції, і люди, які мають гроші, це люди Лукашенка. Ми оцього всього не знали. І безвіз саме для того, щоб ми розказали цю історію. Дякую велике, Тетяна Иванская, ведущая Спасибо программы большое, «Безвиз», Таня. Ну, долучилась будем до надеяться, нашего что эфира. действительно сегодня уже стартанет пилотный проект. И, насколько мне известно, сначала он стартует на YouTube-канале, но потом в перспективе будет транслироваться и, собственно, на телевизионной антенне.